Вітаю! Ви дивитеся «Южинські новини» у студії Володимир Курбатов. І на початку випуску короткий анонс. На южинців очікує дослідження надання публічних транспортних послуг муніципалітетом. Це шведська програма, а тим часом южинські посадовці планують долучити мешканців міста до обговорення стратегії розвитку Южного. 70 питань за півтори години встигли обговорити депутати на сесії міської ради 23 липня. Швидко та, як запевняють самі обранці, ефективно працювати вдається завдяки засіданням комісії напередодні. Тож багато питань вже не потребують додаткових дискусій. На сесії депутати розглянули проблеми передачі санаторію-профілакторію «Портовик» у комунальну власність, підтримали виділення із бюджету дотації на квартплату і підтримали рішення южинців на громадських слуханнях про об'єднання територіальних громад. Чергове засідання сесії відкрилося заявою міського голови про пожежу на полях южинського підприємця. Задимлення спричинило загоряння стерні на території неподалік розташованих сіл. Спеціалісти МНС пожежу зупинили, але причини займання поки повідомити не можуть. Зранку у мене була дуже серйозна розмова із МЧС, і я сказав, там повинні підключитись і прокуратура, що треба МЧС області, і прокуратуру області треба підключати, всіх треба підключати. Тому що коли мені дають відповідь, що це ж Комінтерново, але страждають люди, жителі міста Южного, а не Комінтерново. Комінтерново там не страждає, може Сичавка трошки. Ну, я скажу так, що зараз там займаються наші служби, тому що буде відповідний результат. Депутати після чисельних нарікань южинців розкритикували ярмарок, який протягом двох тижнів веде свою роботу на проспекті Леніна. Адже на ділі він не надає альтернативи мешканцям міста. Кожен день на проспекті йде торгівля. У нас постійна ярмарка. Як повідомлялося раніше, продаж сільгоспродукції на проспекті – це рекомендація обласної ради. Та й чимало южинців чекало на появу нового місця торгівлі. Але зважаючи на кількість скарг, міський голова дав доручення службам виконавчої влади розібратися в цьому питанні. Зробіть моніторинг. Ну, зробіть, якщо кажуть, що ціни. Якщо дійсно ціни такі, як на ринку, закрити ту ярмарку і перенести на ринок. Якщо ні, не роблять більш низькі ціни. Освіта і здоров'я знайшли підтримку серед депутатів. Субвенція на фінансування загальноосвітніх навчальних закладів склала 9 мільйонів гривень, а комплексну програму здоров'я затверджено на 7 мільйонів. Ми просимо согласувати виділення додаткових средств на дофінансування капітального ремонту криші першої школи, а також на виділення средств на модернізацію елеваторних узлів во всіх чотирьох школах, на реконструкцію сітей електричного силового обладнання і внутрішніх силових сітей во всіх школах, на капітальний ремонт ігрових площадок для чотирьох груп дитячого дошкільного учреждення в структурі четвертої школи і на виділення средств на озеленення школ. З перспективою на майбутній розвиток міста присутні прийняли рішення про надання дозволу на внесення змін до детального плану території Приморського парку. На пляжі планується розмістити туристичний яхт-комплекс. Стратегический проект, который у нас намечен, сегодня пока это планы, но тем не менее сегодня заслушал депутатский корпус и, безусловно, дал свое согласие на развитие яхтенной марины, на той территории, которая у нас за ставком, за дамбой, сегодня это такая болотистая местность. Это перспективный проект для города, который сделает его просто на другое качество, выведет город Южный. Мы очень надеемся, что он будет осуществлен. В любом случае, сегодня мы дали разрешение на корректировку плана территории детального. В дальнейшем мы надеемся, что инвесторы со временем действительно все свои планы осуществлять, а мы в этом будем им только помогать. Також депутати дали доручення Фонду комунального майна для вивчення питання придбання об'єкта, названого «Будинок моряків». Цей об'єкт міг би бути використаний містом. Варіантів, як реалізувати будівлю, чимало. Там можна розмістити зал одруження. А спортивні майданчики навколо дозволяють вивести наші міські секції з підвалів. Цю будівлю треба брати, бо бачите, вона рушиться, я не знаю, до чого це воно приведе. А нам потрібно сьогодні виводити людей з підвалу. Южне все більше приваблює туристів. Як наслідок, інвестори проявляють більший інтерес до нашого міста. Депутати прийняли рішення здати в оренду земельну ділянку у другому мікрорайоні для будівництва готельного комплексу. Мы искали инвестора, который согласится строить гостиничный объект. Нам нужны гостиницы. Сегодня в городе Южном мы столкнулись с этой проблемой, что сегодня все мощности у нас в городе заняты. Включая все частные гостиницы, нет ни одного свободного номера. Кроме того, нормальный гостиничный комплекс, там будет порядка 100 гостиничных номеров, такое наше требование. Он позволит в нашем городе проводить еще больше различных мероприятий, привлекать сюда людей не только в летнее время, когда есть период отдыха на море, а людей, для того, чтобы, которые могут здесь приезжать, собирать здесь форумы, конференции,
большие тренинги, обучение и так далее, семинары. Мы теперь можем это делать в городе Южном. Мы очень заинтересованы в этом объекте. Без зайвих питань був розглянутий і ухвалений проєкт рішення про добровільне об'єднання Сичавської, Любопільської, Візирської і Новобілярської селищних рад у Южненську міську об'єднану громаду. Шановні, хто хоче допомагати, приходьте до мене, я всім дам розпорядження. І по моєму розпорядженню в групу включу хоч 100, хоч 200 чоловік. Хто приходить, всі будуть включені в групу. Порядок денний закінчили внесенням змін та доповнень до міського бюджету. Нові придбання, субвенції та дотації дають впевненість, що місто тримає курс на розвиток усіх напрямів фінансування. Це дотація з місцевого бюджету в розмірі 1 мільйон 370 тисяч гривень на покриття різниці. Послухайте, це дуже важливо, бо я дам коментар. Між економічно обґрунтованими та затвердженими тарифами на утримання будинків та прибудинкових територій. Пропонується провести в цьому році до кінця року дві крупні закупки. Це придбання генератору 1 мільйон 400 тисяч і придбання автобусу 1 мільйон 100 тисяч гривень. Під час додаткових 30 хвилин виступила Надія Шумейко. Вона розповіла, що за результатами рейтингу навчальних закладів кращі результати під час зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури в 2015 році показала авторська школа. В Україні пройшло внешнє тестування, мабуть, всі об цьому слышали. І по українському язику були протестовані всі випускники школ, всі, без виключення. Я би хотіла звернути увагу на наші школи, міста. Результаты не очень хорошие. Я думаю, что это тема для разговора на совещаниях Управления образования, культуры, спорта, молодежной политики. Но я хотела бы обратить ваше внимание. У нас три школы двуязычные, где обучение идет и на украинском, и на русском языке. И одна школа на чисто украинском. Школа, которая вообще не преподает русский язык. Хотела бы подчеркнуть, что... Надо меньше заниматься политикой, а больше заниматься обучением в учреждениях образования. А управление образованием можно даже подумать и с финансовым управлением. Поскольку у нас русскоязычный город, и детям действительно очень тяжело, то, может быть, даже надо делить классы на дополнительно выделять из местного бюджета деньги, делить классы на обучение украинского языка. Наше місто стало учасником унікального проєкту Шведської академії Фольке Бернадотта «Місцеве самоврядування і верховенство права в Україні». Він стосується надання публічних послуг муніципалітетами. Дослідження в нашій країні триватиме 3 роки. 21 липня куратори та експерти проєкту побували у Южному, аби познайомитися з дорадчим комітетом і окреслити сферу, яку в майбутньому аналізуватиме Центр Розумкова. Надання яких послуг сьогодні турбує южненських посадовців чи не найбільше, дивіться у сюжеті. Перше, з чим зіткнулися експерти та координатори проєкту в нашому місті – нестандартність теми дослідження. Сфера транспортних послуг, яку обрали южненські посадовці, в проєкті нова. Але такий вибір продиктований потребами та умовами, в яких опинилися мешканці міста. Аби дістатися до робочого місця, вищого навчального закладу, дачі і навіть дому, в кого він розташований на мізі, ми звертаємося до послуг громадського транспорту. Їх у Южному надає перевізник-монополіст. Про складні відносини муніципалітету і Північтрансу довго говорити не доводиться. Достатньо згадати нещодавнє підвищення тарифу на маршруті Южне Одеса до 23 гривень і невідповідність якості послуг, які отримують пасажири за ці гроші. Ми цим літом, я не знаю, починаю, мабуть, з апреля місяця, нас просто всіх лихорадить, всі служби ісполкома, тому що ми кожен день займаємося питаннями перевозок громадян. Просто нет взаєморозуміння, нет можливості вирішити ці питання конструктивно в звичайному робочому діалогу. Можно подумать, наша территория сегодня кардинально отличается от других населенных пунктов, где эти перевозки осуществляются. Ну такой перевозчик, нам с ним просто не повезло. И другого выбрать нам не из кого. Спочатку южненські представники акцентували увагу саме на пільговій категорії пасажирів, яка становить 25%. Проте після розмови із експертами було вирішено розширити коло дослідження для того, аби зрозуміти реальну картину. Лучше, звісно, измерить не тільки, як в скажем так, как защищаются права льготных категорий, а измерить всех, потому что есть люди, которые занимаются бизнесом, есть, которые ездят на работу. То есть это, он может не льготник, но если ему не обеспечиваются нормальные транспортные услуги, он тоже от этого страдает, его семья страдает, он на работу вовремя не попал там, да, и, то есть его права нарушают. То есть я к тому, что, может быть, вот нам, когда мы говорим об исследовании, выйти за рамки слова только социальных категорий.
Ще одна неформатна ситуація для представників проекту склалася у ході бесіди із дорадчим комітетом. До його складу увійшли не просто потенційні користувачі громадського транспорту у Южному, а начальники управлінь, які кожного дня співпрацюють з перевізником. Така активність вже говорить про те, що місцеве самоврядування у нашому місті шукає шляхи, аби верховенство права в Україні все ж таки відбулося. Окрім того, експерти зауважили, що у сфері транспортного забезпечення є й об'єктивні складнощі. Зокрема, стан доріг і привілейоване положення на ринку перевізника. Що може вийти так, що дослідження конкретного департаменту, да, а в даному випадку це управління праці та соціального захисту населення та управління економіки, може виявитися, що обидва управління працюють абсолютно відповідно до принципів верховенства права і прозоро, да, і власне доступно до людей. Да. То що тоді? Да? Тобто, що ви хочете отримати в результаті цього дослідження для того, щоб змінити ситуацію? Бажання посадовців досить просте – почути южниців і ще раз поглянути на проблему, але вже з нової сторони. Роль как бы, людей, вот это мнение снизу, для нас это очень важно. Когда есть помощь со стороны узнать это мнение, потому что когда мы выйдем спрашивать, нам этого не скажут. Когда придет человек со стороны, он услышит то, что мы не слышим. У нас замыливается глаз, замыливается ухо, и мы иногда ту же информацию от людей воспринимаем через призму своего, служебных каких-то обязанностей и так далее. Нам мнение со стороны всегда очень важно. Над спеціальним опитуванням працюватимуть спеціалісти Центру Разумкова. А саме дослідження включає в себе не один, а три компоненти. Аналіз законодавчої бази і нормативів обраної сфери послуг, опитування населення щодо якості обраної послуги, опитування державних службовців, які причетні до надання послуги. Вибірка складатиме близько 800 опитуваних. Можливо, до їх складу потрапите саме ви. А результати стануть відомі вже у серпні. Проте вже сьогодні посадовці обговорюють головну тему – як зробити так, щоб дослідження не померло на папері, а втілилося у життя й на рівні держави. А тим часом у Южному створюється власна анкета для визначення пріоритетних напрямків стратегії економічного і соціального розвитку міста до 2020 року. Таке опитування сьогодні просто необхідно, впевнені у виконкомі. Перспектива об'єднання територіальних громад і приватизації Одеського припортового заводу диктує необхідність пошуку сфер, на які необхідно звернути увагу вже сьогодні. Посадовці впевнені, думка южниців у цьому питанні більш ніж важлива. До створення опитування у нашому місті підійшли ґрунтовно. Виконком співпрацюватиме з Інститутом проблем ринку та економіко-екологічних досліджень НАН України. Саме головна задача, яка стоїть при реалізації всіх цих документів, це є обеспечение качества жизни населения, которое живет в Южном и в Южненском субрегионе. Город Южный является ядром этого субрегиона, и, безусловно, на территории всего Южненского субрегиона находится очень много предприятий различных форм собственности, и консолидировать и создать нормальные условия для развития предприятия, наверное, в большей степени за эту функцию, наверное, отвечает город Южный. Анкети вже на фінальній стадії розробки, і вже з наступного тижня южненці отримують можливість долучитися до обговорення стратегії розвитку міста. Посадовці мають намір максимально поширити опитування. Заповнити анкету ви зможете у виконкомі, отримаєте зразок у газеті «Новини Южного». Окрім того, опитування з'явиться і на нашому сайті, тож слідкуйте за оновленнями. А далі про нововведення у законодавстві. Прийнята екстериторіальність в реєстрації прав власності. Тобто українці мають право оформити документи у будь-якій зручній службі, незалежно від того, де розташоване майно. У сфері технічної інвентаризації таке правило діє вже давно. Але зараз активне обговорення викликала інша новинка. Особливо вона актуальна для тих, у кого є будинки у кошарах. На даний момент діє так називаємо реформа, зв'язана з амністією самовольних строєнь. Підрозуміється, що упрощена схема на оформлення
технической документации и ввода в эксплуатацию по объектам недвижимости, которые были построены без разрешающих документов, без проекта, без разрешения на строительство и так далее. Для того, аби пояснити южинцям усі тонкощі нового закону і дати можливість вам поставити запитання начальнику бюро технічної інвентаризації, 27 липня ми запросили до нашої студії Світлану Костецьку. Тож о 18.00 дивіться програму «Алоє ТВ» за її участі. Вже зараз ви можете залишити свої запитання на нашому сайті tvmih.com, поштовій скринці «Прямий ефір собака ukr.net» або зателефонувавши на студію 2 15 81. Комунальне підприємство «Ритуальні послуги» активно здійснює роботи на кладовищі. І незважаючи на те, що в нашому місті народжуваність перевищує смертність, продовжує розширювати його територію. Так, на стадії завершення земельні роботи на 9-му секторі і незабаром почнуться на 10-му. В середині августа орієнтовно планується підвоз ґрунту, планування ґрунту, його уплотнення, для того, щоб в ближайшее время у нас была возможность производить захоронение именно на данном секторе кладбища. 9-й сектор кладбища, по нашим предварительным расчетам, его хватит ориентировочно на год-полтора, учитывая тот объем захоронений, который мы производим ежегодно и ежемесячно. Також в планах комунального підприємства заміна 370 метрів старого забору. Річ у тім, що огорожа має безліч отворів і дірок. Паркан руйнується просто на очах. Тому перед підприємством постало питання про його скорішу заміну, щоб на кладовище не потрапили вандали та мародери. Планується, що з середини августа, ми орієнтуємося на це время, замінити 370 метрів забору. Тобто старі заборні плити будуть демонтуватися, будуть встановлюватися нові. Це планується в верхній частині кладбища зі сторони поля. Це дополнительний об'єм робіт, який в общем-то, ми плануємо робити за счет средств місцевого бюджету. Ще однією проблемою перед підприємством постало вирішення питання про самозахоплення земельних ділянок. Згідно закону, на сімейні поховання виділяється територія розміром 3 на 2,20 метри, а для подвійного поховання – 2,20 на 2,20 метри. Але дехто нехтує цими нормами і виготовляє свої металеві огорожі або замовляє у інших приватних фірм, які не відповідають стандартам. Якщо, допустимо, ширина огради перевищує 3 метри, то, в общем-то, уже ставить надо вопрос о том, чтобы эту ограду укорачивать. Мы сейчас их выявляем, в общем-то, беседуем сейчас с теми, кто их в свое время устанавливал, с крестовачами данных земельных участков. Территория кладбища ограничена, и позволять, скажем, или нарушать те геометрические размеры оград, или захватывать дополнительно земельные участки, ширина, длина которых выходит за установленные нормативы, то есть это, конечно, недопустимо. Також директор КП «Ритуальні послуги» зазначив, що усі необхідні послуги для поховання надаються у його підприємстві. Если будут возникать какие-то вопросы по поводу установки намогильных сооружений, это памятников, оград и прочих элементов благоустройства могил, находится наше коммунальное предприятие по улице Строителей 21, 2-17-13 у нас служебный контактный телефончик. То есть работает предприятие с 8 до 17, обеденный перерыв с 12 до 13 часов. То есть в это время люди могут нам звонить, обращаться. То есть по всем интересующим вопросам мы будем давать исчерпывающие ответы. Мы предоставляем полный спектр ритуальных услуг, от доставки тел в морг, заканчивая захоронением на кладбище. То есть полностью все обеспечиваем, что касается ритуальных услуг. І це була остання інформація випуску. Свіжий дивіться у вівторок 28 липня. Але цими вихідними зустрічайте у студії мою колегу Катерину Погребняк. Вона підіб'є підсумки тижня. На все добре!